Вітаю вас на каналі оглядів телепередачок і маю назву телеклуб Оксани Гетьман, де ми розшифровуємо маски за підказками. І зараз ми розбираємо супер-гіпер-шоу «Маска» на телеканалі «Україна». А ви мені напишіть у коментарях, за яку маску ви вболіваєте, яка вам подобається більш за все. Але перед тим я вас всіх запрошую до мого інстаграм підписатися, посилання в описі під відео, тому що саме там я публікую найшвидше, найекстреніші новини, навіть раніше, ніж на ютубі. І сьогодні я вам розкажу, кого ж відкрили у 8-му випуску. А відкрили у 8-му випуску улюбленицю Олега Вінника. Він з нею навіть цілувався. Горилу. Під нею ховалася Таяна, співачка, яку насправді звать Тетяна Решетняк.